доволі частенько у нас заїжджають від різних колективів. Бачимо, я такси вже, в принципі, Falcons на місці. Зонік кулачки відбиває хлопцям. І будемо поступово переноситися з вами вже на першу мапу цього протистояння, саме Ancient. Доволі непоганий відсотковий вінрейт у хлопців, у монголів в рамках цієї мапи 86, але знову-таки варто відзначити, що рівень колективів, проти яких змагалися, вони на зовсім іншому рівні. Зараз подивимося, наскільки вони зможуть продемонструвати себе проти тір-1,5, напевно, колективу. Таким невеличким бонусом я дам цю стату для Falcons. Ну і пістолеточка. Пістолеточка, до речі, доволі таки жваво розпочинаються у нас. Падають Снепі, падають Сенпайс. Ну і Атокси, як ми бачимо, поки що дивують. Пачка встановлена, нікітів нічого немає абсолютно, треба якось в меншості вибивати, при цьому, що абсолютно хітпоінтів майже не втратили. Там Кабал, коли нісся вперед, по суті, трошечки знесли йому, але це не суттєво. Настільки, ну, зараз там Меджест якось намагається ще крутитися, але все, до побачення. Пістолетка за монголами. Старт жвавий, мені дуже подобається насправді, як хлопці розіграють цього регіону. Бо і за Mongols також демонструють таку доволі швидку активну гру, і результати все. Я так бачу, готові також заряджатися повноцінно на мапу зі швидким темпом. Нагадую також, друзі, про нашого спонсора трансляції GGBet.ua. Тримай там свою лінію разом з ним. Що, за рахунок того, що раунд програний, зараз вирішили невеличкий форс Falcons все-таки взяти для себе. Там пешечка є, плюс набрали пивсеви, не дігли. Забаялися знову-таки в нуль. Будуть пробувати перевертати ситуацію зараз на мапі. Ну і доволі чудова ситуація для Атоксів. Перші девайси на бонусний, 47-й, Галільчика, пешечка на руках у Мікіо. І знову спроба виходу від два зубі. Цього разу, до речі, Київ як не дуже вдається. Два мінуси все-таки помагають Сенпайсу знаходить, але не без втрат. Поки що для них. Ой, я тут снайпі. Треба терор. Є інформація далі про Кейп, ну і не дають змоги зараз абсолютно ніяк пройти. Питання в тому, чи зможуть тут розвернутися. Annihilation, наче як може хелпанути тімейту, зараз і розкрити мідл, та, в принципі, тут Добу і сам справляється з цією задачею. І 30 секунд, ну, часу більше, ніж достатньо для того, щоб було перетягнутися в цілому вейсайт, але, як ми бачимо, вирішує все-таки догравати до кінця, трошки холд присутній, тим паче, що Annihilation все-таки як під рампою інформацію збирав. Проблема в тому, що цей девайс зараз може дуже багато чого вирішити. Magisk чи буде тут чекати, чи не буде? Та, побачив його, починає Annihilation просто тиснути. Більш дальня дистанція, приємніший кут для нього. Дюпрі останній, свайп-севеном. До речі, жодного хітпойнта не втратив Дюпрі. 5 хп лишає Annihilation. НТ для Дюпрішечки. Доволі близько було для того, щоб вигравати цей клатч момент 1-2. З пістолетом. Ну і раунд для себе насправді провели вони також непогано. Вибили дуже багато економіки зараз з Атоксів. Хоч пачку встановили там, але додатково зараз одно маєтесь. Ентам, не знаю, так що розумієш. Доволі близько було. Окей, погнали дивитися далі. Не спрацював, на жаль, цей форс, та. Ну і як результат зараз знову відсутність коштів для Falcons. Знову 5-7, знову бігав. Але при цьому доволі непогано за рахунок утілки, там за рахунок прострілів зараз. Дуже багато демеджу вони зі старту раунду вносять, ще й дігл від Дюпрі розкручують. 4-2 ситуація, ось так от. Annihilation при цьому битий, 24 хп, і треба якось намагатися зараз догравати більш обережніше цей раунд. Під базою B фулстак. А вони саме сюди і відправляються. Ну окей, Дюпрі бити, його пройти можна буде. Там 30 хп, дві кулі влучити в тіло. Інфа по ньому є, Дюпрі ще намагається тут розкрутити цей дігл. Якби трошечки більше хп, напевно, для Annihilation Можна було б більш нахабніше зіграти. Ой, щастить. Дуже щастить зараз насправді йому. Снепі просто кермо трошечки. Сенпайс, перепрошую, так, кермо трошки повело. Кулі абсолютно не туди, куди треба полетіли, ну 35 секунд. До закінчення раунду контактом просто проходять, поки що Annihilation займає позицію під світлом. Намагається ще за рахунок гранат тут виграти для себе трошечки більше спейсу. Ой, а там Annihilation зараз може бруту наробити. Єдине питання, що там гравець на спину буде відкриватися, та ну, Сенпай з Маджеском. НТ для них задумка була доволі непогана, промотитися в смоук зараз. І можна було дійсно зачепитися. Не пощастило з гравцем перетяжки. Щоб встиг він на ранньому таймінгу зміститися ближче до своїх тімейтів. Ну і можна насправді зараз перевертатися в таку ситуацію для Falconsів. Рахунок мав бути 3-0, поки що на користь монголів, але, як ми бачимо, не здаються. Falcons готові нав'язувати боротьбу на цьому Ancient'і. Що саме прикольне, робота з утільті демеджем у них доволі непогана, робота з гранатами. Абсолютно якось все до цього не готові, при тому, що вже другий раунд поспіль просто сетап з хаєшок летить. Так, була спроба увірватися в Київ, Снеппі при цьому Нікі вже вимикає. Тикнайне щось поки що не дуже працює. Ще одна хаєшка могла бути, до речі, така доволі болюча, але пощастило, що в різних позиціях стояли. Я невеличку кількість хп втратив, при цьому ще й прострілює Київ далі. І була інформація по Сенпайсу. Намагався джемчекати, але от кількість хп не дозволила якось далі зіграти в цій ситуації. Маден ловить просто гранату обличчям. Але це в цілому не заважає будувати прийомку разом з Сенпайсом. Ну, Annihilation як результат останній. Поки що, ну, можна сказати, топ-фрагер свого колективу. 4-1 його статистика. Але стеком тут проти 4 повноцінних девайсів. У ХП навряд чи вдасться щось робити. Непогано щось зарядив Сенпайсу. Одненької кулі не вистачило для того, щоб вбити. Так, давайте я ще до вас в чаті доєднаюся, подивлюся, скільки нас там глядачів. Вітання ще раз усім. Приємного перегляду вам. Пишіть, якого про що сьогодні тут повболівати. І хто для вас тут буде фаворитом у цій зустрічі. Бачу, знайомі та нікнейми. Ще раз всім вітання. Так, окей, що у нас? Знову повільний раунд. Спроба зайняття 90. Снепі, до речі, збирає інформацію, намагається більш активніше під мідл пограти, флешки від тімейта. Ну і відходять, відганяють в цілому звідси етексів. Розвертаються і просто контактом перетягуються до бі-сайту. Зонінг з смоками поки що. Вже за другим таймінгом від Falconів. Смок на мідл, смок під штани, хаєшечку ще 90 закидують. Ну, цілком зрозуміло. Ой, а це може бути неприємно. Так, це дуже неприємно. Q21 хп, Annihilation, ямі також втрачають. Прям під ноги хаєшка прилетіла. Але для того, щоб не давати просто по собі інформації, не став від неї якось відбігати, відпригувати. Ой, там Annihilation побачили, так. Без проблем абсолютно для Снепі. Перший, другий кіл з фламганчиком на руках, фарми для себе економіку. Лобу розміни, ну але тут вже просто підкроз з усіх сторін. Falconi зачиняють своїх опонентів. Ну що, в рамках цієї мапи вони вперше виходять поки що вперед. Треба крутитися, забирати їм мінімум 7 раундів для комфортної там першої половини, 7-8. І далі можна вже відштовхуватись від пістолетки. І пробувати перемагати та на мапі опонента. Ну, в цілому вони до цього і рухаються. Що цікаво, до речі, я так все абсолютно ігнорують якусь гру через мідл. Один раунд ми побачили попередній, де спроба була під 90 вийти. Боже, як же це боляче. Просто неймовірна якась робота від Мадена і команди з цими дійсно гранатами. Швидкий вихід, просто бісайт, Маден, перша, друга голова, третій так що розкручує, на четверту не встигає зреагувати, але там снепі вже вривається. І лишається останній Ельгінейшн, 73 хп СНПС на хелпі з авіком ставить крапку. Занадто швидкий темп якийсь такий обирають етокси, але при цьому на контрагресії просто летять вперед, не залишаючи ніяких шансів, причому що пачка знову не встановлена від них. І там зараз мають бути знову такі економічні трапли. Нагадаю, що ми дивилися за девайсним раундом повноцінним від них. Ну, цікаво, чи Флаєн тут щось зможе якось трошки підлаштувати, зробити роботу над помилками за такий короткий час. Також доволі досвідчений свій час гравець був, та 31-річний тренер. Ну і чекаємо на продовження. Ось, власне, і воно. Що, знову від одного дігла? Два навіть взяли. Цього разу ще добу для себе придбав. TimmyQ вирішує в останній момент закупитися. Ну, окей. Від них ще можна буде спробувати якось дійсно тут і розкрутитися. Але зі старту раунду ми бачимо просто в продовження, що постійно дуже багато спейсу під себе займають. Сетап з двох хаєшок знову, мінус добу. Кабал підбирає для себе цей дігл, але щось він не дуже абсолютно працює. Таке відчуття, що зайшли, увімкнулися Фелконсі і зараз бігають на ЧДМчик якийсь грають. Не дивлячись на те, що там немає девайсів, і треба було більш обережніше пограти у цій ситуації, та зазвичай, що ми звикли бачити від колективу, вони просто летять вперед, настрій чудовий, Меджус там сидить уже з Діпрі, перекривляють один одного. Головне, щоб потім Матокси не зіпсували цей настрій, бо таке ми вже бачили. Ну що, знову девайс. Знову девайс, навіть снайперська гвинтівка для Annihilation з'являється. Знову забирають спейс на мідо під себе Фалкони. Не даючи якось грати, але цього разу... Чекай, хотів казати, що Кейв відпускається. Ні, Кейв також під контролем, снайпер там зі своїм 47-м стоїть. Чомусь здалося, що найближчий гравець це саме Маден. Не побачив я його. Ну і наче як є інформація по опонентам, наче як і можна якось там продовження рухатися, але просто отримують далі за рахунок запальних знову хаєшок демедж. А так все нічого з цим зробити не можуть. Змушені просто використовувати зараз свої смоки, свої гранати та для того, щоб тушити банально ці запальні від опонента. А там уже не так і багато, насправді, зараз їх на руках лишилося. Єдине, що... ну це, по суті, останній смок, котрий зараз на пундик полетів. І на редрум. Для того, щоб перекривати позицію, але це фейк. Зміщується під базу Бі ближче. Неповноцінна прийомка побудована від Фалконів. Там зараз Анпайс. Ой, я тут ще й снайпів, дуже важливий момент. Прийомка тут грамотна може бути. Побачили буст, починає тиснути снайпів, при цьому вимикає першого, Сенпай змушений перемикатися на Кейв. Ну і зараз буде багато чого від нього залежати. Та отримає запальну підногу, знаходить перший кіл, все-таки вдається пройти тут опонентам до пленту. І пачку буде встановлювати добу при цьому на 11 хітпоінтах. Накидає моменталку, бачить, є Маден просто відвертається, підбирає для себе ще її. Не побачив тільки, що він підбрав чи завіс, чи кити, але щось підібрав для себе. Так, Кабал непогано від колони намагається крутитися. І Маден останній. Тут підкрас, скоріше за все, що зможуть дограти, але Маден! Боже ж ти, він навіть сам здивувався, як він таке виграв на реакції. Браво, браво для Мадена. Клач 1 в 2 для нього і ще один раунд для Фалконів. Неймовірний кейс. І ми тут побачили Тавід. Давайте ще раз за повторами глянемо. Як там залетіло, я не знаю, поля абсолютно не в ту сторону летіла, куди був направлений приціл, але при цьому вона в голову до опонента прилетіла. Ну і можна сказати, що таку кількість раундів комфортно для себе тут вже Falcon змогли реалізувати за першу половину. Падає снайп, і Madden також по голові отримує не дуже приємно демеджу, при цьому відкидує смок на відхід, не дають абсолютно цього зробити, можливо трошечки ближче смок треба було підкинути, все-таки підсвітлить для себе, ну але тут Дюпрі, можливо, розібрається, не дають цього зробити. Демеджу дуже багато вливають зараз, але... майже тут вода, звичайно, там. Демеджу дуже багато вели, але при цьому не вдалося перестріляти і вбити якось своїх опонентів Falconom. Я мій смачок промустився вже по Сенпайсу просто. Точково одну кулю. Це... Цікаво, чи другий авіат, до речі, заберуть для себе, чи не будуть з ним розігравати. Хоча в теорії, в принципі, для атаки він тут не такий потрібний. Annihilation в цілому був АВП та в попередньому раунді. Ну і незадоволений. Незадоволений Magic цією ситуацією. Ну таке буває, нічого страшного. В цілому один раунд програли, це не критично. Можна далі в продовження чіплятися поки що. Вектор атаки непоганий, Атокси зараз для себе обирають. Там, по суті, тільки зараз на перетяжку прийшов Сенпай з Авіком. Ну і розуміння має бути у Атоксів, що саме тут буде грати ця снайперська гвинтівка, бо до цього вже декілька раундів і мід, в принципі, від Кива там, та намагалися і саме в базі Бі відігравали, та полетіли, розкиде. Сенпайс буде перед смачком стояти, приймати це все діло, флешку отримує в обличчя. Чуй, да, Авік знаходиться, але при цьому, ой-ой-ой, з темпла відкрився Маджес. Міг розкручуватися, що насправді і по-другому, якось кулі куди треба полетіли, не щастить в ситуації. Падає снепі, розвіється смок, поновлюють його, просто банально можна ловити, я мітаю, все-таки на помилки тут. За рахунок того, що смок був відсутній, підловили. Гравця Атоксів, Кабал вимикає Дюпрі. Йдуть далі намагатися крутитися, якось вбивати це все діло, є інформація по іксу, і є інформація в цілому ще по останньому гравцю, треба було б якось намагатися перестрілювати, але, на жаль, Сенпайс не відпрацював, та ну, далі 1-2. Складності дограти не було. Так, треба чіплятися за цей раунд Falconom, бо так то щось вони нормальні тут насправді вже стрік починають віддавати, якщо дивитися на їх економіку, в подальшому там просто баю не буде на наступний. Бо бонус зараз для них там не такий великий. І треба намагатися чіплятися. Зараз не підчує про те, що знаходиться опонент поруч, поновлює, тобто смок собі глибокий під Київ. Але снайпер все ж таки підловив. Підловив, хаєшку під ноги, 10 хп, не так критично, запальна пролітає. Побачив Снепі, починає тиснути, є інформація по двом опонентам, Снепі! Можна було ще спробувати там і смоук якось свої спана шити, але не вистачило. Можливо реакція, можливо не хотів просто далі видавати інформацію по собі, ну і в цілому розмін тут все ж таки на користь команди Falcons. І останній, його вже банально тут підбайтили на крос. І вибивають. Задоволений Magisk в цілому ситуацію на мапі. Показали нам тут через цю феноменальну гру та по трасерам. Тут них і від інших гравців. Що це за тенденція така? Я дивлюся, що дедалі частіше у гравців з'являється. У кого це, боже, із Монголіум, Зіньо, та? То як тільки десь щось неправильно зробив, б'є себе по голові, тут вже і Діпрі, я дивлюся також. Ще одного гравця там з країни 404 також. Ну, він використовував це, напевно, один із найперших, тому як це стало мейнстрімом. Так, ну що, і найкращий байт у нас для Атоксів, як ми бачимо. Хоча снайперська гвинтівка Су-247, там Текмайн, спроба пройти зараз на пундик. Доволі непогано, до речі, закінчується. Ситуацію 3-3 тут зрівняли для себе, але Меджес встигає на класному таймінгу для себе промотитися з тіммейтом з редруму, вірніше, до пундику. А тут може бути баш на баш, насправді. МіQ, але Маден! Маден, як же він читає ситуацію зараз просто. Абсолютно шансів не залишається при цьому, ну і як результат 8-4. Закінчується у нас, друзі, перша половина на користь для колективу Falcons. Більше чудовий результат, який казав, їм треба було забирати там 7-8 раундів і далі відштовхуватися вже від пістолеточки. Забирати мапу опонента. Нагадую вам, друзі, про те, що ми проводимо збір для 2-ї бригади Азов. Дружній збір, QR-код на вашому екрані. Долучайтеся, наша загальна мета 200 000 гривень. Збираємо на дрони для хлопців на військові зарядні станції. Тож обов'язково долучайтеся, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, 5-10 гривень можуть наблизити нашу з вами перемогу. Поки що 2 хвилини музичної паузи, ну і я до вас повернуся зовсім скоро. Ну що, любі друзі, повертаюся я до вас. Друга половина буде розпочинатися вже от-от. 8-4 рахунок, та поки що на користь колективу Falcons. Дюпрі та компанія без проблем поки що насправді розбирається зі своїми опонентами з Монголії. Тазміна Ферін відбулася біля мікрофона Забрич. Продовжуємо дивитися за тим протистоянням. І пістолеточка вже на наших екранах. Глянемо, як себе атак це покажуть в діфенсі. Поки що обирають опцію просто спліта під базу А. Непогано намагався Кабал, до речі, на агресії зіграти. На штанях його просто підловили. Прокидують смок під КТ, прокидують смок під Тундик. І далі з розкидом будуть вриватися в сайті моментально, навіть не дав шансу. Вийти в ямі, майже паралельно Конфенігеліш там підловив. Ну і з долбаретами останні міки лишається. Можливо, пістолеткому 5-0 знову таки тут побачимо. Є інфа по ньому по останньому. Побачили хитродром. Снепі, снепі! Помре? Ні, не помирає, все нормально. Пістолетка 5-0, 9-4. І наближають свою перемогу в рамках цього еншиту зараз для себе, хлопці, спокійно. Попереду девайси від них, пачка встановлена, проблема абсолютно ніяк, я не знаю. Треба форсити, насправді намагатися, напевно, атаксам, якщо вони хочуть повертатися до рахунку, брати зараз якісь МПшки на руки. Бо без них, ну, буде, м'яко кажучи, складновато. А вони вирішують не форсити, все-таки лишають фул економіку і баєтесь повноцінно в наступному. Ну, окей, цікаве рішення. Тут просто стак на базі А під Пундиком. Давно ми такого не бачили, насправді. Ну і холд по мапі від Фалконів. Тут уже вони тепер прекрасно розуміють. Дивлячись, до речі, як в першій половині, там вони більш активніше все-таки мід грали, пушили ось це проти пістолетів. Зараз розуміння того, що стакнутий плент якийсь один з них може бути. Ну, в цілому вони вгадують саме вектор атаки, куди їм треба рухатись. Так, чуть прекрасний атакси, що там вже смоки розкриваються в іншій половині мапи і починають тиснути просто банально. Штанці. Можна підловити насправді зараз Дюпрі, спробувати Дюпрі, починає тиснути ще запальну під ноги під себе. Ну і Снепті щось якось не дуже реалізовує, поки що тут для себе фармганчик, Анігілейшн на такій дистанції Меджиска, що перестріляв, вибив з нього Галіл, Меджиск щось з сумним обличчям сидить після такої ситуації, при тому, що він дочекався, поки той вийде на більш ширшу позицію. Цікаво, на повторі покажуть нам цей момент чи ні, як Анігілейшн тут перестріляв зі свого юспа. А, ну нам від обличчя Меджиска знову показали. Так, ну що, перший девайс. Перші девайси, 20-ки Фамес. Зараз є на руках Добу. От тепер треба пробувати якось вигравати. І вдається, поки що боротьбу за міду виграти. Кабал 2 мінуси знаходили, але паралельно просто вже втрьох починають напрягати. Рампу, його не прочитали Санпай. Батька вперед полетів. Двох пікують на розмін, вривається просто Кабал під запальну, знаходячи опонента, побачив Маден двох. Маден. Ну, ента для нього. Молодці, молодці, атакси. За перший девайс в рамках другої половини змогли зачепитися. Треба й далі так продовжувати. Ну, економічні проблеми, так, перші для Фалконів. Ямі. Дуже помстився просто Санпайосу. Таке, від трьох девайсів можна насправді спробувати ще відштовхнутися, але це буде тяжко зробити. Заходить просто вільний ейплент. Встановлюють гачку. Ну і постплент. Час тепер починає відігравати на користь Фалконів. При цьому далі розміни продовжуються. Маден битий, 48 хп. Треба більш сейвовіше відігравати в цій ситуації. Просто три Пундик рухаються зараз. Кіпрі при цьому відкривається. Побачив першу, другу не перестрілює. Добу Маджиск Маденом відпрацьовують. 2 в 1 біля ямі. Є кіти, нема... чекайте, є ще смоук. Намагається під Темпл зіграти, зараз підловити хоч когось з гравців, ну але занадто розумно в цій ситуації відіграють. Та Маден просто відходить. Маден перед розкриттям смачку. Ну тут на досвіді просто вже переграв молодого. не залишивши абсолютно ніяких шансів. Що, як результат, 11-й раунд для Falconів наближається, друзі, розв'язка цього матчу. І вже зовсім скоро ми дізнаємося, власне, хто ж переможе. Напевно, що дійсно це будуть команда Falcons, тому що економіки, як ми бачимо, немає. Така небезпечна гра трошечки. Все-таки створювали і багатенько видовищних моментів також і Атокси, ну, але цього, на жаль, замало, та поки що. Тому чекаємо просто на закінчення та на останні фінальні раунди. Ну і насолоджуйтесь, друзі, моментом, не зупиняйтеся у підтримці вашої топ-команди і стежте за кульмінацією цього неймовірного матчу разом з Maincast і спонсором з показу GGBet. Що, тактично закінчено? Флайен знову таке там обрав опцію для себе поспілкуватися з командою. Що саме цікаве, якось не дуже багато і пауз для себе це обирають. Наче і власна мапа, і треба було щось трошечки якось і раніше підколити там на девайсах, коли з'являлися вони в раундах, але не користувалися цією можливістю. Ну, не знаю, можливо, все-таки там є розуміння того, що і опонент такий доволі складненький, не дивлячись на це, що все-таки це Falconi, але... Як-не-як, там всі 5 гравців просто з колосальним досвідом за плечима, та... Грати проти них буде дійсно складно. Хвилина на таймері, поки що, по суті, розмінів ніяких в нас немає. Ямі тільки 40 хітпоінтів втратив зі старту раунду. І Falconi знову будують вектор атаки поки що під базу B, холдять, поки смов під Києвом закінчиться, будуть вирватися туди, і що саме цікаво, відпускають зараз саме цю позицію, рухаються. Можуть, до речі, до себе класний таймінг спіймати, якщо підуть далі підійматися у вісьмірку, далі повоювати за мідл. До речі, медичка якраз таки вони там і підловили, а далі ще й пундик падає. Ой-ой-ой, а як так, що в нас фармгани порозстрілюють в таку дистанцію зараз? Повноцінні девайси. Ну і вихід. Вихід далі все-таки є під базу B. Смок під світло відкинутий, пачку встановив Madden. 3 в 4. Девайси не найкраще на вибиванні, кількість хп, напевно. Не дозволяє Атоксам тут якось це робити повноцінно, так якби хотілося, та добу просто першу на інформацію відпустили, снепі. Як результат, вбиває першого з максимумом. Перший, другий, кабал, байтить на дефюз, до речі. І снапі там бити 4 хп. І перевіряє, але не влучає. Є, є влучання, все-таки окей. Акіти є, акітів нема. Хоч і вбив, хоч і влучив кабал, але, на жаль, часу просто не вистачає. Все-таки буде 12 для Falcons. НТшечка, НТшечка для монголів. Могли дійсно вигравати, ну хоча б принаймні така економіка трохи наруїнила, але... Тут уже і не в економіці, напевно, і справа, там. Ну, знову таки на досвіді. На досвіді це все переграється, не полетів просто вперед. На 4 хп максимум часу намагався виграти, та й вдалося зробити гравці команди Falcons. Не дуже приємна економічна складова, напевно, трошечки для Атоксів. Як не як багато раундів програвали, тут уже треба форсти до кінця, бо немає. Просто інших варіантів, та права на помилку немає. Ну, до речі, контактом Мада намагався зайти зараз на сайті, його підловили, покарали за нахабність. Але є точно така сама відповідь паралельна. Magisk. Я так розумію, він флешкою просто не влучив, просто за X врізався, таке буває. Намагається Annihilation, що тут якось виправити ситуацію. Один кіл знаходить зі свого тіла, ну, але далі моментальні розміни. Ну, як результат, все, друзі, 13-й для команди Falcons є, і вони виходять переможцями на мапі опонента та, перепрошую, Ancient відправляється на користь. Все-таки команди Фел. 210, я думаю, точно. Так, ну що, любі друзі, переносимося ми нарешті на Anubis, біля мікрофону Зебрич, і дивимося далі. Дивимося далі за цим протистоянням. Пістолетка розпочинається вже на наших екранах. Не забувайте також за спонсора нашої трансляції, компанію GGBet. І підтримуйте улюблені колективи разом з ним. Вривається просто під мейн, непогано. Маджиск знайшов ще один даункіл. Сентвайас намагається смічок відіграти, в цілому виганяють його звідси. Демеджу, як такого, він і не отримує. Зараз, що саме головне, відходить і далі снімейта, мабуть, намагатися в ретейк догравати. Ну і намагаються під хаєшки далі якось увірватися. Демеджу багато, але просто банально на кростах грають. Монголи поки що так, як треба, а Мади не треба намагатися крутитися. Відходи в цілому ямі, змінює позицію, більш комфортніше для себе просто плент. Ну і намагаються крутитися, тут Annihilation разом з тімейтом уже розбираються. І пістолеточка відправляється на користь колективу монголів. Так, ну що, перші девайси. Перші девайси. Зараз знову ми дивимося просто повторення. Зараз форсу відповідь від Фалконів. Оп, мають потіти на кул. Далі фрі, перший, а другий кіл буде. Дуже багато демеджу вниз, до речі, подобу 24 хп, треба заганяти якось. Мади не вдається наздоганати, там уже тімейт на хелпі. Вирішив просто не ризикувати. Так, Меджус. Спроба непогана, і вибувають зараз просто банально на крос, поки Меджес відвертав на себе увагу, полетіли втрьох, запушили коннектор, вибили додатково ще зараз своїх опонентів, це плюс 47, Маден вже з нього реалізовує зараз кіл, ну і добу, як результат, останній 11 хп пачка на руках, хвилина на таймері, але опції абсолютно дограти цей раунд немає. І 1-1, ми тут, скоріш за все, за вами зараз побачимось, ну, принаймні рухаємося до цього. Окей, добу підловив снепі, але Маджиск вже на місці. Це плюс девайс для нього, мінус пачка, знову таки для монголів. І форс, як ми бачимо, зараз більш ніж вдало і чудово спрацював. Ну що, поступово, але починають Фалкони набирати стартову економіку для себе. Забайли, по суті, там щось такі МП-30-ку. Знову робота гранатами. Спроба пофайтитися за мідл закінчується поки що нічим для атоксів. Ігли не працюють, ось тільки ну, зараз стартовий демедж на снепі отримав, тріпер цьому також там. На старті по обличчю одну кулю спіймав, але не критично. Кабал знову останній, снайпі вже просто спину тисне. Але майже дочекався його. Ой, такі ж душніли просто. Цей Меджиск я не можу разом з Дюпрі. Хотів би я подивитися на гру їх проти Віталії, чи вони б так само казали, ти маєш серйозлі, та... Бо проти таких колективів, ну, звичайно, що вистачає тут. А що там, технічна пауза в нас не вимальовується, чи щось якась? Я дивлюся, ну, та технічна пауза, окей. Можливо, саме через неї якась така реакція була, там щось в чаті поки що спілкуються один з одним. Не до кінця мені зрозуміло, в чому саме проблема. Можливо, там зі сторони ESL якісь трабли виникли, щось. Ну, але я так розумію... Наче готується продовження. Так, повертаємося, любі друзі, з вами в гру. Так, повертаємося, так, дійсно, любі друзі. Немає економіки. Зараз просто 5 пістолетів у виконанні від монголів. Ой, непогано Маріус під хаєшечку. Нашив смачок кабалом. Вже ентрі знайшли для себе. А далі по мапі просто так само починає діяти, закидувати хаєм. Снепі. Побачив ямі. Причому, що дав ще 20 демеджу зараз по ньому. Ігл ніяк не допрацював. Хаєшками просто закидують, починають тискати. Мейн, треба затискати, Сенпай Асмаден. Маден щось якось не дуже розкрутив ситуації, мені більше кілів давати. Насправді, хоча б тімейт не розібрався за нього. Що ж, перші девайси. Перші повноцінні нормальні девайси для атоксів зараз на руках. Сетапчик гранат знову таки непоганий, вже для себе змогли нарешті забаяти. Ну і треба дивитися тепер уже за цим раундом, як вони будуть відштовхуватись. Старт, ну поки що такий, не дуже для них. Знову дозволяють собі фалкони, як ми бачили на Еншенті. Ну, це така сама ситуація, постійно десь підтискати, знаходити ось такі от кіли. Тут... Там у нас війна за мідл була, тут постійна війна за коннектор, за мід, знову таки, там. Не дають абсолютно ніякого простору. Юкрі. Не розгорить, до речі, запальна, він просто собі сейвово в куті буде стояти. І, по суті, позиції він для себе ніякої не змінив. Ну, глянемо. 40 секунд, вихід до бази Бі буде готуватися 100%. Просто в продовження цієї атаки та від атаксів. Похолдили під коном. Головне для Дюпрі спіймати такий таймінг. Він ще якийсь такий кут не дуже вдалий до цього для себе та обрав. Там ямі насправді міг таймінг спіймати, промутитися в смок і далі приємною несподіванкою такою. Ще, напевно, неприємною несподіванкою стати. Там Маден встигає від колони добу підловити, запальна під кон. Не дають опції взагалі якось розіграти. 15 секунд. Треба починати рухатися. Там гранат, по суті, ніяких на руках немає. Абсолютно ні смоками якось перекрити. Навіть флешок немає під те, що позиції вибити. Ну, занадто легка прийомка, абсолютно прочитали зараз цю гру фалкони цього опонента. Що ж, 4 текнайна. 4 текнайни зараз на руках, мінімальна кількість гранат. Снепі. Ой, там, до речі, вірвався з текнайном. Треба снепі починає тиснути, мінус ямі. Не прочитав він момент, до речі, що вірвався там кабал в бік. Але тімейт хелпанув, звичайно, не пощастило, якби, може, трошки раніше відкрився, при цьому бідевайса не втратив. Не дає, до речі, Сенпай забрати додатково 20-ку цю, котру вдалося вибити. А далі в продовженні просто проби вийти вже якось в A-сайт. Закінчуються вони поки що провально, свідчують Tech9, що собі Annihilation. Ну і Сенпай ставить крапку. Не йдуть абсолютно у нас раунди. Да, Токсів як не намагаються там і швидко, і темпово пограти, і повільно наче пограти. Там попередній раунд девайс ми бачили від них, але залізобетонний діфенс поки що від Falconів. Ну, як-не-як, та одна з найкращих мап на даному етапі для них. 5-1 як результат, чи одні девайси на руках зараз. 5-47. О, а може в смок промутитися, спробувати увірватися? Слухайте, було б непоганою опцією насправді для Атоксів. Хоча тут мада на така позиція, що буде бачити цей прохід. Тюпрі отримує запальну за колону, а під флешечку можна увірватися, але Тюпрі, боже, як же він рятує ситуацію. Там мав падати Маден, і вони просто знову зараз виграють цей раунд. Як же Атоксам не щастить. Ой-ой-ой-ой-ой. При тому, що Дюпрі горів у запальні, його мали чути там за колони, він вривався просто вперед. А ось, вже ми від його обличчя побачили, як він розкручував цю ситуацію. НТ для Атоксів. Задумка була насправді непоганою. Реалізація трошечки підкачала, ну і ще плюс, напевно, такого невеличкого лакі момента для Дюпрі все-таки присутнє було. І, мені здається, нам вже показали момент, коли він наче як був не в блайнді, там питання в тому, чи він схавав взагалі ту флешку, чи не з'їв. Так, окей, викид під Маджеск. Ох, міг заспрейти двох. Це плюс, до речі, Галільчика для Мікіо. Ну і полетіли вперед пробувати. Є інформація по колоні, а там непогано, до речі, спреють. Не дали в смоку вірватися зараз за рахунок запальної плюс. Знову таки смачка, там не датака, але Сонпайас веде кермо. Ой-ой-ой, це плюс девайс, Маден останній. Підбирається 47-й, зараз додатковий ще один, плюс 30-ку там Annihilation для себе знайшов, хає флем. Запальна в 9-ку, це вже непогано, там, до речі, можна буде зараз вибити кабала, і інфа по ньому, він падає, читає цей момент, а хаєшка під прокид. Що, може клач момент для Мадена, 1 в 3, добобитий. Йому головне зараз його добити і далі там розіграти 1 в 2, він затискає подобу, окей, є інфа по останньому, не встигає зреагувати Маден. Annihilation, 73 хітпоінти в нього залишається, ну і непогана спроба для Мадена зараз насправді зачепитися за цей раунд. Що ж, другі виграють для себе Атокси. Не здаються. Це приємно бачити, що хоч якісь раунди тут можуть вони нав'язати, насправді там. І показати зуби опоненту. Прочитали вже Меджеска в цій ситуації, просто хаєшками закидали зараз. Тут контрагресія, до речі, під флешку. Меджеска випустили, нікого не побачив на воді. Відійшов. Так, там Мікі підходить. Оп, сюди солоденький Маден, щоб не втикав. На рахунок смачків ще є інформація, до речі, по Дюпрі. Нормально. Поки що така прийомка мені подобається від Falconів. Це карма. Карма починає поступово працювати проти них. Вже не так і смішно щось там в раунді сидіти, там дивитися за цим всім ділом. Тому що Мікі вийшов, 2 кіли, можна сказати, такі. Ну, перший на халяві дав, іншого вже просто перестріляв. Але окей, в продовження, до речі, починають виходити все-таки в A-сайт, де решта знаходяться опорники. А чи не помилка це взагалі від Атокс? Алло, у вас фрі база Бі була там. Була, можна було перекинутися, часу більше, ніж достатньо. І Annihilation, як результат, останній лишається. 25 хп, пачка в нього є, звичайно, на руках. А чому вирішили йти до останнього? Чи не помилка це зараз була? Можливо, думали, що просто гравці вже в перетяжку на хелпу побігли. Ой-ой-ой-ой-ой. Залили Атокси зараз просто свій раунд. Ну, 6К. Пачку треба якось спробувати встановити, але Sunpies тут просто вже не дасть пройти. Просто не дасть пройти. Ну ось, перший кіл, другий кіл, у вас все чудово, ви вибиваєте двох опорників. Є інфа по третьому гравцю. Ну, до речі, можливо, ось цей фактор того, що снайпі тут стягнувся. І вони вирішили просто під чистку затушити, там якось спробувати. Там зіграв свою роль. Нервують монголи. Розуміють прекрасно, що самі свої раунди залили. Ну і тактична пауза від них залітала. Буває і таке. О, вітання, чатку. Знайомі нікнейми, давно я не бачив, шановного пана. Так, окей, що в нас далі? З економічною складовою у Атоксів трабли далі продовжуються, пачку не дали встановити і зараз просто далі впаялися, можна сказати, в нуль. Авік, Текнайни, там, Калільчика 47, але щось вони поки що не дуже працюють у цій ситуації. Як ми бачимо, падає Ямі, падає Кабал, снепі далі просто крутиться на міду. Спробує підловити ще одного гравця, Хає отримує піднову, не дуже приємно. 5 хп, до речі, мені лишається, але треба відходити в цій ситуації, вже не віддавати 30-ку свою. Але, ну, насправді, все більш ніж чудово. Для Фалконів має бути в теорії 8 тягнення. Мік'ю. Ну, Мік'ю поки що переграє повноцінно. Дуже подобається насправді, як він діє зараз на мейні. Постійно вдається підловити когось з опонентів, вони абсолютно таке відчуття, наче не готові до нього. Майже просто з 30-ки в смоук, як з кулемета затискає. Ну і добу з анігілейшеном останнє. Я не знаю, тут і хотілося б, напевно, засейвити цей авіку наступний для них, але... вже, напевно, що не вдасться засейвити там. Сампая старший, другий кіл. Сумно аж за край. Ну, насправді, не знаю, я очікував, чесно скажу, трошечки кращої гри все-таки від монгольського колективу. Як-не-як, типу, там, ну, насправді, дійсно, талановиті гравці в них присутні. Але, ну, досвіду, просто досвіду мало. Annihilation, непоганий авік. Ми його бачили вже і в інших колективах також. Та й решта гравців, в принципі, непогано. Мік'ю також себе демонструє. Що ж, окей, тактична пауза закінчилася. І дивимося вже за завершенням цієї першої половини. Лишається у нас, по суті, раунд ще один там, до її завершення. Ну і форсять, просто форсять вже на ці кошти, знову таки. Це для себе треба намагатися хоча б якось 4 виграти, то для них. Полетіло вперед на снайпі, тільки один кіл дає, далі Сімпая з Авіком. Ну, цей хлопець сьогодні не промахується. Вже і Меджиск на хелпу з тіммейтом стягується, ну в цілому мід не вдалося пройти дуелі програні, Темпайс відкривається вже з 9-ки. Буває Міку, є інфа по останньому з гравців, флік не влучає, але Діфріст на допомозі. 9-й. 9-й для Фалконів. Занадто така, ну в принципі, як я казав на початку цієї зустрічі, легка прогулянка та для Фалконс в рамках цього Анубісу. Мені цікаво, насправді, було б глянути, як Атокси зіграють з Монголс, наприклад. Бо 100% я думаю, що вони пракаються один між одним. А десь в рамках чемпа якогось я б на них подивився. Дивитися таке монгольське дербі, знаєте? І хто як себе продемонструє. Ой, Дюпрі. Встигає взяти девайс, але добу вривається просто вперед. Непогано, можливо, ось таких темпових раундів і не вистачало зараз для Атоксів. Що саме цікаве, не дав інформацію, скоріш за все, Снепі зараз своєму тімейту. Він там наче в міду підтискав і чув про те, що двоє на воду падали. І Кабал, як результат, зараз 2 мінуси знаходить. Мікі також на допомозі. І все, сюди 9-3, ось так от. можливо, саме такого і не вистачало трошечки для хлопців. Молодці, що треті змогли зачепитися все-таки на атомцям. Що, друзі, попереду 2 хвилини музичної паузи нас очікує, але перед тим нагадую вам, знову-таки, не забувати на Збройні Сили України. Дружній збір у нас продовжується. QR-коди буде з'являтися зараз на ваших екранах. Наша мета 200 тисяч гривень. Обов'язково долучайтеся. Він збираємо на дрони для хлопців і зарядні станції. Тому 5-10 гривень будуть наближати вашу перемогу. Це не така велика сума, критична, та, я думаю, можна посидіти сьогодні там без одної кави, без якоїсь, та й то кави, напевно, за такі кошти не купиш. Тож долучайтеся, друзі, будемо вам дуже вдячні. 2 хвилини, я повернусь до вас. Ну що, народ, повертаюся до вас. Зараз подивимось, чи камбек зріл, чи ні для монгольського колективу. Попереду пістолеточка, зміна сторін нас очікує. Біля мікрофону Зебрич, і будемо дивитися за продовженням цього протистояння. Друзі, не забувайте про спонсори трансляцію ggb.ua і тримайте свою лінію разом з ним. Ну, а ми погнали дивитися за пістолетку, що там у нас повітряна тривога розпочалася, що я так розумію, в Києві. Можливо, і не тільки в Києві, тому, друзі, якщо чуєте повітряну тривогу, так, дійсно, не нехтуйте своїм здоров'ям та небезпекою. Проходьте до укриттів, беріть з собою смаколики, девайса, там є телефон, щоб продовжити перегляд трансляції, ну, а я продовжу для вас працювати. Поки що, ну, спроба непогана, поки що, насправді. Фалконі увірвалося з меншості, але от Дєпрі може зараз розкрутити. Кабал при цьому ще й бити, але Глічен там рятує ситуацію, він встигає просто розкрити дев'ятку до тіммейта, і вибування, можливо, зараз навіть відбудеться, доволі непогано, намагається ще крутитися. Маден перший, другий хедшот, Маден, тільки куль, куль не так багато, Маден, та як же ти це робиш? Просто 3 хедшоти від нього, і Кабал останній проти Снепі. Боже, невже вони все-таки це виграють? Є інфа, не читає абсолютно зараз. Сеппі ставить крапку. Це 10-й раунд для Фалконів. Що взагалі Маден тільки що дав? Це просто якась жесть. Як він тут зміг розкрутитися? Причому ще й дев'ятка якось запізно відкрилася. Можливо, думали, що все-таки зможуть розмінятися двійкою. Ой-ой-ой, сумно. Сумно, насправді, могли чіплятися, насправді, та натакси за цю пістолетку. Ну, але що маємо, то маємо. Тут уже просто будуть форсити, поки що до кінця. Дюпрі виходить, вимикаємо. Які тут уже просто дзеркальна ситуація з попередньою стороною, та у нас відбувається. Там Мік'ю вимикав двох опорників, тут Дюпрі цією самою ситуацією займається. В цьому Кабала знову ловить є інфа по третьому. Ну і вільний ейсайт, там вже мід проходять, пачка заходить також. Зараз мають встановлювати її. Ну і 11-й раунд 100% вже буде за користь колективу Falcons. Та, снайпер просто тисне. Інфа по останньому в коні є. При цьому, ну, добу хоча б Меджуска перестріляв, смок на кон накинув, стріляла вже. З усіх сторін просто його затискала. І ось він 11-й. Що, економіки нема. Економіки нема, тут 100% має бути 12 ще для Фалконів. Ну а далі все, права на помилку немає. Скоріше за все, ми тут просто 13 рейджі. Друзі, з вами подивимось на закінчення цієї зустрічі. Та занадто складно буде повертатися тут Атоксам. Але, можливо, станеться якесь диво. Раз в рік, як то кажуть. І Атокси стріляють, так. Вільний раунд у виконанні від Falconів. Знову таке розуміння того, що стак може бути у нас в будь-якому з плентів, та. Тим паче так Снепі небережно кон пограв, спробував на ранньому таймінгу підпушити. Якщо не помиляюсь, він навіть двох гравців там побачив. Можливо, тільки одного. Бо знову ось цей X-Ray не до кінця там зрозумілий для мене був. Не запам'ятав я, чи за колоною гравець в той момент другий знаходився, чи ні. Ну і що, запальна. Запальна під темпл. Чи, до речі, ближні позиції доби під колоною стоїть. Добо починає тиснути, не вдається перестріляти. Кабал просто нашиває смоки, мінусує Дюпрі. 2-3 ситуація. Зараз, якщо полетять вперед, не дадуть. На ножа намагається Annihilation! Ай-яй-яй! Не щастить йому Маден. Перестрілює Кабала. Бікенте, спроба для нього непогана. Трошечки не туди різав, куди треба. Набагато нижче від прицілу опонент знаходився. Ну, Сенпай ставить крапку. 12-й раунд. Окей, економічну складову, звичайно, вони тут зруйнували, лишивши тільки одного гравця від Falcons зараз в живих, але руйнуй, не руйнуй, тут вже таке. Доволі близько для них не було. Ну і нарешті повноцінні девайси для Атоксів. Навіть снайперську гвинтівку тут нашкребли, та для Annihilation. 3-13 у стата, на жаль, на цій мапі абсолютно не дають розкрити свій потенціал для нього, та. Ось зараз непогано знаходить кіл по Сенпайсу. Дочекався мід. Оп, полетіла флешечка. Треба занадто рано, до речі, Кабал почав стріляти, якби Меджиск не дочекав. Тут у нас мотив. Якби дочекався трошечки, поки блайнд розвіється, з його очей можна було спробувати і перестріляти Дюпрі в цей час. Бачу, що гравець тисне мейн, паралельно там також починають уже затискати в ейсайті. До речі, одного з опорників вибили, можна розвернутися, спробувати в інший план. Хоча, насправді, Атокси ще й типу, чіпляються за цей раунд, типу, не так і погано все. Для них проходять поки що мідл. Вибили одного на A-сайті, в принципі. Ну, в цілому в них має бути розуміння, що зараз просто 1-1-1 грають, що треба вибити гравця в міду якось спробувати, і вони якраз таки на це чекають. Так, представляється, але щось не летить абсолютно у снайпі, в Дюпрі. Мікю тут виграє цю дуель 1 проти 2. Що ж, не здаються поки що атакси. І намагаються чіплятися ще якось за цю мапу. А там, до речі, остання економіка зараз у Фалконів. Так, це немає спой. Міг ловити, до речі, кабал 2. Ентель для нього не дав далі пройти, просто банально анігілейшн, не встиг зреагувати. Заміння того, що гравець піду також є, треба просто відійти більш глибше, напевно, в цій ситуації. Пачку, до речі, занесли в цей момент, поки ми там заміт з вами говорили, встановили. Ну і час вже відіграє на користь Фалконів. Добігає майже до половини таймеру. Вибивати тут 100% треба вже йти для атаків. Права на помилку просто вже немає. Іншого Мальчик приймає 9-ку, Маджиск намагає просто розкручувати цілу бойну з 47-го зі свого, Снайп там паралельно на хелпу виходить, Мікі перший, другий, третій, є кіл, і зводить це все до ситуації 1 в 1, бере девайс, ну але просто часу немає, треба жити Дюпрі, він до останнього ховається за колоною, інформації немає, все ж, друзі, це 13 для Falcons. Ну і крапочка у цьому протистоянні, 2-0, Falcons перемагають у нас у цій серії НТ. НТ насправді для атоксів, іншого результату, звичайно, напевно, тут ніхто і не очікував, як і я, так і мою і решту наших глядачів, хто спостерігав за цим протистоянням.